Футбольний клуб «Олександрія» розпочав свій виступ у чемпіонаті України «Ліга Парімач» сезону 2016-2017. У першому турі олександрійці зіграли з чемпіоном попереднього сезону – київським «Динамо». Зустріч команд відбулася 23 липня на стадіоні «Олімпійський» у Києві. Підтримати улюблену команду до столиці приїхало близько 200 уболівальників з Олександрії. Розпочали олександрійці поєдинок доволі активно, не пасуючи перед серйозним суперником. Мали кілька непоганих моментів біля воріт динамівців. На жаль, перша половина зустрічі не обійшлася без голу у сітку воріт олександрійців. На 29-й хвилині забив Жуніор Мораєс. Однак у жовто-чорних був шанс зрівняти рахунок. І по перерві уболівальники Олександрії сподівалися від своїх улюбленців на результативну гру. На жаль, вже початок другого тайму розчарував олександрійських фанів. На 56-й хвилині за порушення у штрафному майданчику арбітер матчу призначив 11-метровий на ворота гостей. Другий гол забив знову-таки Жуніор Мораєс. А за кілька хвилин все той же Жуніор Мораєс став справжнім злим чарівником для нашої команди, оформивши хет-трик у ворота Олександрії. Та це були не останні негаразди для жовто-чорних того вечора. Після третього пропущеного голу гра олександрійців відверто розладилася, і динамівці без особливих зусиль провели ще два голи у ворота Новака. На 71-й хвилині відзначився Віталій Буяльський, а на 79-й – Домагой Віда. Однак олександрійцям на 86-й хвилині все ж таки вдалося забити «Динамо» гол престижу. Після подачі з кутового головою у ворота Шовковського круглого відправив Євген Банада. У підсумку матч «Динамо» Олександрія завершився з рахунком 5-1 на користь господарів. А вже у четвер, 28 липня, на Олександрію чекає не менш серйозне випробування – перший матч у Лізі Європи.